Не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Нещодавня негода вкотре підтвердила цю істину. Комбайнери Летичівського району використовують кожну погожу хвилину, щоб зібрати урожай без втрат. Наразі обмолочують озиму пшеницю. Зараз саме жнива в розпалі. Збираємо пшеницю. Врожай видався славний. Головне, щоб погода була, зібрати вчасно. Робота розпочинається з 7 утра, з 7 ранку, обслуговування, а далі йде молодьба, поки нам погода дозволяє. Тутешні поля дають непоганий урожай. Свого часу було достатньо вологи і тепла. Зиму пшениця молотимо в межах 85 центнерів. Тобто нарікати на погоду ми не хочемо. І, як каже давня приказка, не проси погоди, проси врожаю. От я думаю, на сьогоднішній день головне питання – цей урожай зібрати вчасно, без втрати. От саме з цим і займаємося – підготовкою склади, підготовкою елеваторних потужностей і переробкою. На Хмельниччині озиму пшеницю вже зібрали з третини площ. Урожайність – 53 центнери. Це другий результат у державі. І з кожним днем урожайність пшениці, яка підлягає до збирання, зростає. І ми сподіваємося, що десь в середньому ми вийдемо на таку цифру, як 55 центнерів по урожайності. Ну і треба сказати, що за рівнем врожайності ми займаємо на сьогоднішній день друге місце по Україні. Негода, що пронеслась Хмельниччиною 17-18 липня, дещо сповільнила темпи жнив. Від дощу та граду постраждали 12 районів. Пошкоджено урожай на площі 23,5 тисячі гектарів. На відшкодування від держави поки що сподіватися марно, адже дотепер немає офіційного підтвердження, що це було стихійне лихо. На більш аніж 2,5 тисяч гектарів урожай загинув. І це за найскромнішими підрахунками, адже господарствам невигідно оприлюднювати площі під знищеними посівами. Опираючись на нове податкове законодавство, на ті збитки, які понесло господарство на ту площу, яка загинула, вони ще повинні заплатити ПДВ там в розмірі 20%. Тому підприємству просто немає смислу на даний момент показувати загибель своїх культур, якщо вона навіть і була. Єдиний, хто може це зробити безпроблемно, це ті господарства, в яких площі були застраховані. Щоденно на полях краю збирають урожай більше тисячі комбайнів. За сприятливої погоди жнивувати Хмельниччина завершить протягом 2 тижнів. Найближчими днями синоптики обіцяють, спека дещо спаде, а от опади прогнозують вже з четверга.